Анатолій Свидницький, Люборацький, Частина перша, розділ одинадцять Тим часом екзамен зближався. Страху, страху, Боже твоя воля. Не один останню копійку протратив на свічки та молився по цілих ночах, щоб Бог поміг щасливо. Солдати, мабуть, смотру так не бояться, як тут екзамену. І Антосьо щиро молився. Перед самим екзаменом і не снідав, та не він один. А рідко хто снідає, ідучи на екзамен, аж, моби, се війшло. От Антося і в четвертий клас попромували. Хто його зна, де та дітвора такої пихи набирається, аби тільки в четвертий клас перейшов, то наче не той хлопець стане, задере носа, що куди. І з ким вчора горобці дер, сьогодні. І поглянуть не хоче. І Антося так. Зараз десь і маніжка в його взялась, і така жилетка, що до маніжки і прості чоботи виваксував, а що бідним шароваркам, то найбільше досталось. Були вони прості, димові, та ще й зроблені на славу, як Дунай широкий, і короткі, чуть нижче колін. В свою пору. Були вони і довші, та Антось вигнався за рік. До сих, хто шароварок, задумав він стремена вчепити, та не мав з чого, так зниток. Тільки випростувався стремена й порвались. Що робить? Понадрізував халяви і попришивав шкурлатизна п'ять шириною, та й пришив же циганською голкою і сучу Тоді й натяг до сподоби. Отак, виштатувавшись, надів кашкет на бакір, підняв плечі чуть не до вух, і почав ходити стебнівкою взад і вперед по подвір'ї. За подвір'я вийти не хватало сміливості. А сіртук у бідолахи сірий, суконний, стан аж на плечах, і кожний гудзик іначе. Навіть білі були між чорними. Той з вушком. Той з дірками, на тому якісь квітки, на другому вовча голова, то як десятничок за більшки, а другий більш гривні. До того ще й столи чистів хазяйок, що як пишеш, то по самі лікті так заялозиш, наче ковбаси продавав. Та що кому до того? Ось він, четверокласник уже. Пусте, що сорочка, як на чумакові біла. З такою міною Антосьо і хурмана привітав. Чого воно їжиться, чого одметься, як шкурлат на жару, думав собі хурман. Хіба я не знаю, що воно за птиця, своя ж сестра льнесенька на його плюнуть не хоче. То чого б я дувся, що попович, голова, яке ж не видається? Так думав собі хурман, а того й не знає. Що ні Антосю, ні його комбраття й не думали чванеться родом. Вся біда, що він четверокласник, от що. Так як бачили Антосю й у дорогу вирушив. І до хурмана вже й не говорить, як бувало, попереду. А що сей йде розказувати, то він тільки осміхнеться та «хорошо, ладно». мало того, що їхав, напижившись, а то ще як здибався з ким, то вивернеться на бриці і гука. Торкай! Любив Бурак яку квартирку в Горлянку вилить, то війде в коршму, і наче лиш йому світ вільний. Ходить, руками розмахує, водки, крикне, і все ходить, аж луна йде, та все поглядає, чи дивляться на його люди, і дума Мабуть, пізнають, що я не що небудь, а четверокласник. Не доїздячи солодків, коршма стоїть. Тут він виваксував чоботи, надів другу маніжку, обтріпав жилетку тощо від пилу, а сіртука не займав. Бо він під пилом видавав новіші і шапки не чіпав. Бачив неборак, що поштарі їздять запилені такі. Та й собі так. Хоч по шапці, каже. Подумають, що хутко їхав. А може, думає. І зовсім мені не треба було б обтріпуватись. Хай би, може, так було. Казали б, такий запилений наш попович приїхав, такий запилений, сказано з далекої дороги. Та вже минулося. От він і сів на бричку торкай! І тільки закурилось. Так же пашні половіли, так же коники цвірчали, і усе так же було в полі і тепер, як тоді, коли Антосіо перший раз додому їхав з крути. Та він уже не такий був. Змалювавши себе в совій голові, на поштарських тільки погукував Торкай! Навіть дзвінок йому причувся. Здається, повинен був веселим бути, коли так, аж ні, Нахмурився і бік, щоб око морхнув. Одна соломина висунула з брички, і він задивився, як вона хитається, що аж забувся. Стой! гукнув перед порогом, як Хурман і сам став. Та й коні добре знали, що тут треба стати і самі далі не пішли б, хоч би їх ніхто і не спиняв. Позносиш! Сказав Антосю хурманові з такою міною, наче там у його казенні гроші або що, і пішов виступці по волік чоботи. Осміхнувся хурман і поїхав на тік, бо в бриджці, опріч килимка, подушки та двох трьох пар шмаття, нічого й не було. Хіба ще книжка яка? Війшов Антосю до хати і важно приважно поклонився, наче аршин проковтнув. І не може голови зігнути. Так же важно поклав свій кашкет на столику коло дверей і почав вітати з мамою, з сестрами та все мовчки. Кинула око мати на його вбрання та й відвернулась, щоб на первім ступні не засміятись, і вийшла зараз. Мася зареготалась. Урися тільки губи закусювала. Текля теж осмішкувалась, бо вже і вона виросла за той час. А Антосьо вийняв хустину з кишені як онуча, і став обтирати лице перед дзеркалом. Ух! каже, як я зашмалився, а пилі сколька, як на свинячім стегні, озвалась Мася. Ну да, то есть, як у тебе на шиї, ти хотіла сказати, озвався Антосю. Зовсім ніт, каже Мася. Мене шия чиста. Не віриш, то подивись я щодня мию, хіба вже прям часу не маю. Де відана, где чувана, вона, щоби свинья на це слово наліг голосом, та шею собі умивала, каже Антосю. — То ж свиня, а то мася, озвалась Орися. А я між вами не розлічаю, Антосю каже. І то свиня, і то свиня. То свиня ти сам. За що ж ти мене свинею нарікаєш? озвалась Орися. Бо ти свиня, просто свиня, іще і буря, тупорилая, От тобі, їй Богу, навчився, каже Текля. І ти поросенок смієш, так і дам, і замахнувся кулаком. А зась не знаєш, озвалась Орися. Що не ти тут старший. Чого ти, чого ти? Я і тебе по макаєдах. гукнув Антосю. Так і бич повинно!» – защебетала Мася. Ладно. а то ваднє. І ти, бруд, проти мене, сумно заговорив Антосю. А далі крикнув Молчать ти, ляшка проклята! «Ах, і слю слюти, єден, ходиш! як ти шмієш? Та я тобі не Орища. Антосю і в кулаки вже наплював, щоб так і трахнуть. Та війшла мати. Що, вже заходились воюватися?» – заговорила вона. А чого ж вони драни смеють возвишать свой нелепий голос проти меня? «Та як же з тебе не сміятись, каже мати. Та подивися сам на себе, і засміялись. коко брутте!» – заговорив Антося і додав, а разве я сам на себе стараюсь? Если я смішною, то ви себе смеетесь, что так меня обираєте». І став ходить по хаті та руками розмахувати. А мати думає: Що це він каже? Квакай, бруси, чи що? Як не буде мені сіртука, почав далі Антосю, то хату рознесу і стукнув кулаком в стіл. Не рознось так скоро, заговорив отець Яким, увійшовши надвору. – Бо це хата моя, а я тобі що винен. Сироти вже жили на подвір'ї, там була стара хата. То отець Яким був, як і одинокий, то вони все в його сиділи, наче йому смолою губи заліпив. Так Антосіо змовчав, та не перемінив своєї постанови, щоб сіртук справили, та ще й не абиякий, а суконний. Де я тобі візьму тих грошей, сказувалась мати. А мене де взяли? Там і денег возьміте, тху, плюне мати, та й піде. А Антосьо знов. А А мне сіртук справити? Все по московськи балакав. Оце біда мене опала з тими чужоземцями, каже собі стара. То ляшка вдалась. Сей москалем став. Ото понаучувались. Цур йому з такими школами. Недаремне мої покійні татуню, хай їм царство небесне. Було, кажуть, що в одній хаті житиме кіт, миш і собака. Оце ж так воно і є. Вже недалеко було до первої причистої, а сіртука Антосьві все не було. Далі пані матка зібралась і поїхала до міста і набрала своєму синові на сіртук і на все, що треба. Як розприскається мій Антосю, є, як та вода на лотоках бурлить, що ні спинку, ні гаманцю немає. Как можна, як можна! Гука. Ім, ніби дівчатам сестрам, то вон що понасправляли, а мені і сіртука, хорошого не хотіте. так я собі сам ну і сам собі справляй, каже мати. А без тільки мав за що. Найдем, озвався Антосю. Приїхали кравці, Антосю, як не той, тихий, смирний, що куди. Так і до крутих доїхав, що наче другий розум вступив йому в голову. Ще серпень був, як Антосю забагав. Їхати та їхати до крутих. Що тобі такого сину? каже мати. Ти ж ніколи так не рвався з дому. А було аж після причистої, після другої вже. Е, озвався Антосю, тоді до старших боявсь, то що? А тепер чого бояться, коли сам старшим буду? Як спізнюся та пропустю, то хай йому цуру. Лучше вже її не являтись. Четвертім класі, – каже, не те, що в других. Хоч півроку пройде, все поповниш. Тут все по-латинськи та по гречиськи. То коли його вивчити? От так він говорить, а сам собі думав. Добре перед жінкою і тумана перти, бо не поправить. Бідні, діти, подумала мати. Добре мої, татоні, розказували, що то будуть не ученики, а мученики. І почали дорогу рихтуватись. Був вересень на початку, сонце пекло аж кварчить, по узгір'ях всяке зело пожовкло, а з-за гори підіймались хмари, на дощ збиралося, кожен знає. Всю саме пору вкрутих на тім бляцю, що коло Петрової стояло скільки четверокласників, все в новім убранню і паличками землю корписали. А Антось умежи ними. Сіртук на йому Новий, Роксаковий, поли аж покістки, шаровари Черкасові, на стреминах і напружені, хоч смичком поводь. Кашкет новий з китицею, жилетка шовкова в квітки і чоботи на рипах ваксовані. Наче сумували четверокласники, бо мовчали, а на виду не сум видно було, всім очі освітились, як каганці. Жаль, каже один. Що ми не вкупі живемо. Жаль, каже другий. А добре було б. Та що жаль, та жаль, озвався Антосю. Ходім же, з жалю та вип'єм. Ходім, заговорили ті. І пішли вниз, униз та й до Петрової. Вже й кози, як звали второкласників тощо, понаїзджались, та ще кляси не починались. Не було й журнала в станції, тоді твара її хати не держалась. Розбрелись, хто куди попав. А де були? запитає старший, як ще її запитають. До міста ходили. Відкажуть і покажуть папір чи сезорик, що колись купили, аби старшому очі запхати. То і тепер нікого з малих не було вдома, ні духу. Так і треба, кажуть четверокласники. Антосю зараз пішов у пекарню і просить хазяйку. Чи не можна б, щоб Мотря пішла до кромбера? Чого ж вам аж до кромбера? хазяйка каже. Вишняку, з пишною міною відказав Антосю. Та не можна від якогось другого жида, а конче від кромбера? А хіба ж ми що? Може, грошей не маємо, заговорив Антосю і вийняв з кишені кавшук, повний грішми набитий. Ось! каже, дивіться, і дав аж п'ять карбованців. Кромбер то був самий богатий купець в крутих, винами торгував, а наливок. І не було в його ніколи. Та Любораченко не знав, і хазяйка не знала, що є, а чого нема в його, бо то все голота була, що й не снилось їй лучшого, як наливка. Від Петрової треба було через Ярити, через два містки, а там ще степком поза жидівськими домами, а там уличками та переуличками, доки на місто вийдеш, а кромбер аж за містом жив. Поперечний перії, то Мотря таки ген-ген забарилась. Чвертокласники тим часом трощили кавуни. Може, курку або гуску? питає Антосю. Якби так через місяць, то недовго б її заважити у тебе в скринці, а тепер ще домашні птиці небесні в пузі привітають. То й не треба. Може, меду? каже. Нам і так солодко, відказали. Вже третій кавун доїдали, калюжі по всім столі аж на землю тече, по хаті ж як на баштані коло куреня. А що зернят усюди, то вже й бог забув. Нема вишня. заговорила Мотря, ступивши через поріг. Та що ж ви не робили? додала вона. Де ви сі пляшки поскладати? Що на столі такі калюжі? Та клади де небудь, озвався Досю, хоч і на кроваті тим часом. А я? Каже Мотря, взяла рому та вина. Може, віднести? Я з такою умовою і брала, що як принесу, то щоб назад прийняв. Говори ми його приймем, що й сліду не знайти. поклала Мотря на кроваті і взялась прибирати на столі. Антось склянку витирав, а тих два четверокласники поглядали один на другу, то на ті пляшки. Через годину Петрової вже співали. Позич мені, брате, скільки карбованців, почав далі один з гостей, просить Антося. А, а скільки тобі? Антосю каже. Та так, з п'ять або що. Нема п'яти, Антосю каже. Десять, коли хоч дам. Давай уже й десять. Що робити з тобою? каже той. Поліз Антосю до Капшука, а той другий четверокласник дивиться. І йому аж очі забігали. Та не давай йому, каже. А, -а дай, брате, мені, луче. Ні, ні, мені дай, а йому не давай, озвався той. Не вір, не вір!» – каже другий. Мені дай, а йому ні. Антошо все корпавсь у капшуці, далі вийняв цілу паку бумажок все по десять та й по десять і дав одному тому, що просив. Взяв той і почав чванити. Бач, каже другому. Таке моє цвіте!» А твоє не є. То позич же й мені, почав другий. Коли йому позичив, хай не дражниться. Най тобі десять. пихою, як який мільйонщик, заговорив Антось. Ова, каже сей. Бач, і в мене є. Вип'ємо же тепер за здоров'я Антонія Гервасійовича, щоб позичив нам грошей. За цим словом, налив склянку. Твоє здоров'я, Антоній. Антосю зав'язував капшук і не чув, а може, до тої пори вже й вуха йому позакладали. Чуєш, любурацький? почав той. Га? каже Антосю. Дай тобі Боже здоров'я. Дай тобі, Боже, озвався Антосю. І сей хильнув та й налив і каже до того другого. А ти чому не п'єш? Той мовчав. А на його беднюги надійшли, спустив носа, як індик. Губу відквасив, голову повісив та й сидить, лиш сопе. Чуєш, бре? заговорив він тоже. Чому бра не п'єш? Не хочу. Ти вже сердишся? Сердюся. Та за що ж? Як то за що? каже той нахмурений. Чи ж я таки рівня тому, що ти йому, і мені по десять карбованці дав. Хіба він тобі такий приятель, як і я? Ще більший, ще більший, підхопив той. Додав: Люборацький, чуєш, Люборацький, каже. Коли хоч, кажи вогонь лізти, полізу, їй Богу, полізу. Я за тебе, братіку, і вогонь, і в воду, їй-богу! О, бач! почав далі і поліз по кроваті, зняв образ, поставив на столі і почав поклони бити. Вдарив їх скільки і каже: Заклинаюсь, оцим святим чи святою, що тут намальовано, бо щось недобачаю, коли я не більший... Прийти для Антося, як той. Чуєш? гука до того нахмуреного, чуєш, їй правда, і поцілував образ. Дурний ти, заговорив той. Хіба я тебе не знаю, що ти світовий брехун? От коли я не брехун, то так, що ніт, і присягну, що ніт. І собі збирається лізти, та Антось придержав його за полу, каже: Вірю і Богу вірю, от на тобі іще десять карбованців, бо я тобі вірю. Взявся і каже: А я таки поцілую святого Миколая, що з мене лучший для тебе приятель, як з одного сучого сина брехуна, і поліз діймати святого Миколая та ставити на кроваті. Бать! каже до того, що вже клявся: все-таки моє цвіте, а твоє гниє. Ось уже друга. І з цим словом так тикнув, підніс бумажкою, ніби, а замість неї кулаком, що той аж на ногах не встояв і мусів. Присісти та не зважив на себе, а загорив до Антосю Так, каже. То ти, не брат же ти мені, на тобі і сих десять, що вже здав, і дає йому позичені гроші. Не беру я, каже Антось. Я ж тобі позичив. Я не хочу. Возьми собі назад. О, бач! каже далі, піднявши руку над головою. О, бач! І з цим словом поклав бумажку на стіл і разом зо всієї сили вдарив кулаком. Та я не беру і не бачив, каже Антосю. Хоч і за вікно викинь. Я ж тобі позичив, Ти ж мене просив? То я тебе просив, щоб на рівні стали з тим сучим сином, що он до образа пнеться та не може зняти. Той справді топтався по подушках, стогнав на святий Миколай. Все на гвіздочку висить. Почувши ту мову, Антося приступив до його і тече в руку ще десять карбованців. І торка, що сховай, аби той не бачив. Повеселішав неборак, побачивши, що таки не гниє його, що таки на рівні стали, і почав запихати в кишеню обидві бумажки. Антося тим часом налив стакан вина, випив і почав припрошати. Пийте, браття! Хоч тут був всього один брат, а другий все стогнав коло образа. А ти ж віриш мені, що я не брехун, каже той, що присягався. Як віриш, то вип'ю. Братіку, почав Антосю, Братіку, що, щоб мене грім побив, як не вірю. Та щоб я тобі не вірив, моєму приятелеві я тобі, та я не знаю що, обнялись і поцілувались. А той, що стогнав коло образа, мабуть, розсердився, бо разом як сіпне, то так і дав сторчака аж під стіл. Простягнувсь тут, поцілував образ і сунув його під кровать. Полеш, каже, ти там, а я тут трохи відпочину. П'яниця, сучий сину, заговорив сей, що клявся, як той заснув, йому пити. Йому, йому, каже. гет, що й казати, от коли ми, братіку, козаки, то так, ми ще вип'ємо. А правда, правда, каже Антосю, Правда, братику, і налив. Поцілуймось же, каже той. Поцілуймось. Поцілувались і випили. А ти, сучий, сину, п'янице, почав все один до того, що лежав долі. Ти вже не п'єш, га? Не п'єш? І почав штовхати ногою. Чуєш, будеш пити? <плес> озвався той і завив. «Без ні гріхов, ні Ти, сучий сину, не в бездні, а під столом, каже сей. А то й все. <плес> Милосердіє. Мовчи. гукнув сей. Тваєво, співав той. Залий мою, Антосю, хай мовчить. Заливай, каже Антосю. Я ромом, каже сей. Хіба я що? каже Антосю. Не будеш сердитись. На тебе я. Сердитись, братіку, лий скільки хочеш. «І ще пошлю Мотрю, а ти лий. Взяв сей пляшку і почав лити тому саме в губу. Почав той. Всемірний <сіститу> потоп Гвалт! І обернувся потилицею догори і маца попід корваті. Святий Миколаю, рятуй. А той на потилицю лє та й лє. Що ви робите? почала хазяйка. А то гарно. І образи познімали. А люди, люди, а поналивали ото. А той що робить? Вже ж мілів слуха, гарно. «Молчать! Молчать!» – почав Антосю. Я тут хазяїн. Такий мені хазяїн красний, що хазяйці чарки випити не дав. Є, є, ще випити й дві. Через годину хазяйка пристала до гурту і всі разом співали. Та вже не тут, а полізли на горище, бо почала дітвора сходитись. Не раз отак пили вони та приспівували, а стара люборацька раз збиралась до міста. Треба було Оресі футро справити, ще й не справити, а верх набирати, бо блам був готовий з масіного футра. То вже для масі що іншого, для неї треба було б і блам купити, і накриття, бо вона старша, а Ореся менша, ще й в переробленім походить. Зібралась пані матка і коні вже запряжені стояли коло порога, вже й пообідали на дорогу, зовсім готово тільки сісти. Коли до грошей, що в скрині були, а там щоб копійка. Нещастя моє, заголосила. А хто ж тут так господарював? Найперше до масі вчепилась. То ти? каже, вкрала, Тася не далась. Зараз відгризлась, потім до Орисі. Вся плаче, присягається. Нащо мені? каже. Чи не брала ти, дочко? питає Теклі. Ні, мамочко, й богу, ні. Не святі ж злізли з неба та гроші вкрали, озвала стара. Хто небудь та взяв же їх. А плачу було та клопоту не доведи, господи. На Антося ніхто й не подумав. Далі до ворожки вдались. Ворожила вона, ворожила та й каже Таки з ваших хтось, та його нема дома. Чорнявий, невисокий, ще молодий. То чи не Антосю? каже Текля. Де ж би таки Антосю крав? каже мати. Проте, подумавши, порадившись, заперегли коні та й поїхала до крутих. П'ють чвертокласники та кавуни їдять, та родзинки, та всякі ласощі. А Антосьо лиш погукує на менших Бігай до міста та бігай! І цибухів накупив і тютюну. Хазяйка догадувалась, що щось, то воно є, та не сміла сказати ні старшому в очі, ні смотрителеві бо як неправда, то буде їй лихий світ. Як тут Люборацька рум як пить дало. Що мій син тут поробляє? питає та гуляє, відказала хазяйка. А де його скриночка? Показала хазяйка. Скриночка стояла і не замкнена. Кло неї, а там всього на всього п'ять, десять карбованців. Бідна ж моя головонька, ото шатнув, заголосила мати. А скільки було? питає хазяйка. Та вже скільки не було, а назад не вернеться. Як прийшов і Антоша з класу, напалалась мати на його. Лаяла, лаяла, а він і губи не роззявив. Аж напослідку каже. Ото треба було справити мені сіртук. А ти ж справив собі його? «Ніт», – підказав Антосьо, хлопнув дверми і вийшов. Так мати й поїхала, що він і не показався їй на очі. Бідна мати, виїжджаючи, ще просила хазяйку, щоб не розглашала. Своя праця каже, своя й дитина. А як треба буде Антосьові грошей, то вже будьте ласкаві. каже до п'яти карбованців не позичайте. Розсердився Антосю, що мати крадені гроші одняла, і хоч просили за ним під воду на різдво, не поїхав додому. Що мій Антосю там поробляє в чужині? згадувала мати на багато кутю за столом. «Чи має хоч хліба доволі. А Антосю й вухом не вів, підцапивши гроші, Порозпозичував, а після лиш відбирав та гайнував. І на Великдень не поїхав. Та на цей раз мати вже не посилала підводи від себе, а просила отця духовника як їхав за своїм, то щоб і Антося привіз. Та дарма Антосю і не подумав їхати, а поїхав тільки сам Духовниченко. Син сердився, що мати крадені гроші відібрала. А мати бідкалась, побивалась, і сорочечку синові, і грошенят, і маслиця, і метку, всього посилала, аби тільки брав духовник. А духовник був чоловік, яких рідко, той набере для Антося повну бричку, що й сісти нігде було. Чому додому не їздиш? питає Антося комбраття вже перед другими вакаціями. Як мені їздить на чужих або на своїй тарадайці, як прийшла мати коляску, то поїду. Люборецька і справді купила криту бричку на ресорах. Вже сподівалась богослова, бо се курс кінчали, то готували придане. А Антося довідався, то дув на коляску. Доки не прийшли коляски, то сучий син, коли поїду. Та поїдеш ти й верхом пішки коло палички, як стара матиме розум, то нічого не прийшли». Або й пришле, як до других сиріт присилають під воду з торбинкою на плечах, щоб дорогою не боявся. Та я не любарацький, коли поїду, як не в колясці. Таку розмову вели чвертокласники вже перед публічним екзаменом, перед промоцією в семінарію. Через день і списки прочитали, і Антося назначили в семінарію, кому й похвальни ли, здали, таки розмальований та золочений. І Антосіві дали його. Ідуть собі купами то ніби семінаристи, то вже третьокласники, то чвертокласники, готорять собі ідучи, як хто задягнеться дома, бо вже в вищим класі буде. А семінаристи, як то гуляли б, якби не чортів екзамен в Кам'янці, що без його не пустять семінарію. А попереду всіх їде віз літерняк чорними волами. То це до тебе коляса, каже один Антоський. Може, до тебе то так, а до мене прийде четверня лихих. <рив> так сміючись, наздогнали і ту хуру. Аж вона й на справжки до Антося. Ворачайся додому, гукнув Антось. Скажи, хай колясо пришлють». Хай уже завтра, паничу, озвався чоловік з воза. Хоч дайте волам відпочити. До вечора. Та через ніч Антось роздумав, що доведеться пішки йти. Коли не поїде волами, й на мову чоловіка. Проси, каже, мене я буцім буду не хотіти, а ти все проси, то я й поїду, буцім то твою волю вчиню. А за це тобі дорогою, знаєш, саме як зійшлися комбратя з усієї сеї магали, а хто із тієї, щоб поглузувати Зантосьової коляски, як ходить його хурман, кланяється чутням ноги, просить, молить. Їдьте, паничу, та їдь уже, кажуть комбраття. Тут сорома жадного немає. Хто знатиме дорогу, що то Люборацький їде, той самий, що на колясу засідав. А ти ще в сорочці їдь, то кожен подумає, що якийсь шляхтюга в поле або до млина, ще й соломи накладив драбини, то й поїдеш, як в колясі, ні стукне, ні гуркне. Трохи посперечавшись, Антосю та й каже Через вас, браття, тільки поїду та через просьбу всього чоловіка, а без цього, сучий син, що ні ногою з місця. На розпрощання поставили могричу той злотий, той два, і зашуміло в голові. Почувши хміль, хлопці роз'єратрились тільки б гуляти, та де в біса грошей взяти. Якби до кожного підвода була, то ще пів біди лиха, а то лиш до Антося. А мати всього тільки карбованця прислала, щоб на дорогу було, а довги на случай будуть, то просила духовника поплатить, як свого братиме з шкіл. Та Антоша не задумався, кинув оком на свій похвальний лист, що лежав на столі, і каже: Ось гроші. Схопив його в руки і аж головою струснув та й побіг з хати. Куди ти? гукають. Пожіть минуточку. А я вернусь з Могричем». не могло сим і в голову зміститись, як Антосьо через похвальний лис на гроші розживеться. А він потяг просто до кромбера. Поздоровившись з купцем, як годиться, Антосьо почав. Е, Пані Орун, я у вас не раз грішми сипав, то ви вже знаєте, що я на копійку не жаден, маю, слава Богу, не одну тисячу. Та ось що. Перевели мене, бачите, в Кам'янець. То треба гульнути, а в мене, як на те ж, ось один карбованець в кишені. Всього мало і на закуску, так будьте ласкаві, дайте мені вина на п'ять карбованців, та ще й з 10 карбованців грішми. Не сьогодні-завтра прийшлють за мною підводу, то я вам віддам, та ще й дам торгувати. Бо до мого сусіда приїхала підвода, то привіз звістку, що моя сестра віддається. І на вино мені гроші прийшлють, щоб до Балти поїхати. Так я і у вас балту знайду. Хіба в балті лучче вина, почав купець, натягаючи пейс. Коли самі балтянські купці в мене вина беруть? Та я це добре знаю, тим і кажу, що у вас балту знайду. Ще лучше, як балту, бо вони беруть, що мені не годиться, заговорив купець. То вчиніть мою просьбу, просить. Хм... Подумав купець, коли ви, може, все або те, бо яких людей в світі не, не буває, то я вам дам свій білет е, в застав. А ви добре знаєте, що мені без білета з крутих не виїжджати. А покажіть той білет, каже купець. Досі вийняв з кишені похвальний лист, розвернув і дав. А який же він мальований, каже Кромбер. Чого у вас такий мальований білет? Бо це вже білет. Мені аж до Кам'янця, озвався Антосю. З ним маю явиться перед самого архірея, а без його і в кам'янець не пустять. Ну, хай же він у мене полежить, а ми ходім до льоху. Дайте, озвався Антосю. Я його завернув що, бо знаєте, перед архірея з ним треба являтись, то щоб чистий був, та хіба я його дам дітям бавитись? Та воно так, а все ж безпечніше. І то правда, озвав скупець. І у двізі завернули його в лист паперу. Кромбер заховав його в комоду і пішли в льох. Тут Антосю розпечатав розпечатував одну пляшку вина і розпили. Каже, за мною хай буде. Через півгодини, чи що у Петрові такий гомін піднявся, що куди, куди. Погуляли на прощання, добре погуляли. І Антосю паличкою... Вимахуючи, поважно пішов з компанією через місто, начеб на ту магалу, ще й Кромберові, що на рундуці ходив, вклонився, думаючи, оставайся, здоров, з похвальним листом, а я за якусь копійку з твоїх карбованчиків ще й на дорозі десь вип'ю за твоє здоров'я. Серце йому тьохкало та аби за місто. Отак ішов Антошо виштатований на останній гудзик, а за ним тихою ступою чорні воли в возі, набитим соломою в драбини, і дейкав чоловік. Hey! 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 Hey!